залі засідань міськради 24 січня обговорюють варіанти для перейменування ще 9 топонімів у Полтаві. Серед них, зокрема, площа та вулиця Зигіна. Я так чула, що це буде героєм Маріуполя, так? Ну, хай буде. Я думала за свою вулицю, на якій я живу, на Пушкіна, як би я її назвала. Я вважаю героя полтавських АТО. Вірно, не АТО, а ЗСУ. Іменно полтавчан. Вважаю, що це потрібно для того, щоб ліквідувати всі назви русифікації. Ми вже звикли, все рівно будуть називати спочатку те, яка є вулиця. Дуже багато дискусій точилося стосовно перейменування вулиці Зигіна і площі Зигіна, і тих варіантів, які були подані мешканцями. Пропозиції: вулиця Героїв Бахмута, я думаю, обґрунтування вам зрозуміли, Героїв ЗСУ, Героїв Маріуполя, Героїв полку Азов, Героїв України, Івана Багряного. Топоніми, які обговорили на засіданні, підпадають під другу чергу перейменування у громаді. Ми продовжували розглянути пакет із 102 геонім, тобто вулиць провулків, названих в честь російських, радянських політиків і військових. Подані варіанти перейменування вулиці з цієї черги почали обговорювати 17 січня. За два засідання розглянули пропозиції щодо 23 топонімів. Завершити ж планують упродовж місяця, говорить Тетяна Татарина. Будемо готувати проект рішення виконкому про електронне голосування. За словами Тетяни Татариної, усього у громаді потрібно перейменувати понад 500 вулиць та провулків. Їх розподілили на 5 черг. Тетяна Івах, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.